Джон Кірбі заявив, що Китай міг би зіграти, далі цитую, певну роль, допомагаючи США підтримувати Україну, а також сприяти просуванню бачення президента України Володимира Зеленського стосовно справедливого миру в Україні. Чи є теорії, припущення або, можливо, здогадки, яким саме чином Китай може до цього долучитися? Бо зараз Китай не дуже активно говорить про Україну, а останні дані і новини, які з'являються про Китай, свідчать про те, що Пекін опосередковано, але таки допомагає Росії. Мінімально, але все ж. З'являється інформація про двигуни для дронів, про чіпи і так далі, і так далі, і так далі. Ну, на сьогодні можна говорити з впевненістю, що Джо Байден, очевидно, він переконував Сі Цзіньпіня не збільшувати, власне, той рівень підтримки, який де-факто сьогодні здійснюється Китаєм, бо ми ж бачимо, це фактично китайські компанії навіть десь з державною часткою, але загалом на державному рівні офіційно такої підтримки немає. Тобто офіційний Вашингтон намагається уникнути і сприяє тому, аби Пекін не почав поставляти безпосередньо саме як держава зі своїх запасів озброєння для російської окупаційної армії. Тому, звичайно, тут величезні дипломатичні кроки здійснюються для досягнення відповідної мети. Хоча, звичайно, Китай сьогодні допомагає, дійсно допомагає РФ, але ця допомога жодним чином не співставна з тими потребами, які є сьогодні у Москви. Саме тому основним зброярним донором сьогодні став не Китай, а Північна Корея. Ми це всі добре пам'ятаємо. І як мінімум взяти до уваги інформацію стосовно мільйона артилерійських снарядів, переданих Пхеньяном у використання Кремля. Тому я думаю, що дійсно власне позиція Пекіна як третьої сторони – вона для усіх сторін була б вигідною, ну, зрозуміло, не для Російської Федерації, але для усіх цивілізованих сторін. І тому б дійсно хотілося, щоб Китай показав більшу жвавість у питанні напрацювання і імплементації власне українського мирного плану президента Зеленського в руслі підготовки до глобального саміту миру. Бо ми пам'ятаємо, що представник Китаю Лі Хуей взяв участь у Джиді, але представники Китаю минули Мальту. Тому ми будемо очікувати, що Китай все-таки проявить свою ініціативу на четвертій зустрічі, яку анонсують, де вона буде, ще невідомо, але четверта зустріч на рівні радників з питань безпеки, вона теж відбудеться. Тому я думаю, що скоріш за все зараз всі цивілізовані країни і, очевидно, країни глобального півдня, в тому числі спонукають Китай брати активніше участь. А загалом у цій зустрічі Байдена і Сі Цзіньпіня вкрай важливо, що Сполучені Штати Америки не відійшли жодним чином від своєї позиції підтримки нашої держави. Ми побачили вкотре запевненість в тому, що Україна буде підтримуватись, і наша демократія, і наш опір російській агресії. Це вкрай важливо. Це той політичний меседж, який сьогодні, звичайно, не замістить той брак фактичних рішень, те, що зараз відбувається в рамках Конгресу США. Але тим не менш, це сьогодні дозволяє хоча б впевнитись, що політично Україна не втрачає підтримки і будемо вже очікувати рішень від Конгресу США. Але, як бачимо, Білий Дім продовжує сьогодні виголошувати стабільну позицію. Ну і очевидно, що цьому так само і зіграла поїздка нашої делегації. Ми пам'ятаємо і пані Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр, і пан Єрмак, і всі інші, і наша пані посол, відповідно, пані Маркар. Тобто, загалом всі попрацювали дуже і дуже якісно, тому я думаю, що Україна і далі матиме підтримку з боку Сполучених Штатів. От, до речі, про гроші від Сполучених Штатів. Ми про них зараз поговоримо. Якщо би вже закінчити по зустрічі Байдена і Сі Цзіньпіна, як відомо, зустріч вже сама закінчилася. Вони там говорили про Україну і про газу, і про Тайвань. З Україною, як ми зрозуміли, є чіткі сигнали про те, що Україну будуть підтримувати і надалі. Про це, зрештою, і Байден говорив. А як щодо Тайваню? Бо здається, що у цих питаннях навіть це питання, воно ніяк не вирішилося. І початку якось спільної мови, щоб подолати оці розбіжності між Китаєм і між Сполученими Штатами, їх навіть ще й не видно.
Ну, ми ж розуміємо, що насправді це питання зараз де-факто стоїть на паузі, і всі чекають проведення загальнонаціональних виборів на острові Тайвань, які відбудуться всередині січня місяця. Відповідно, різні кандидати на посаду президента мають різне бачення стосовно розвитку стосунків з Китаєм. Демократична партія, наприклад, її представник, вони стоять на незиблемій незалежності Тайваня. От, опоненти із Гаміндану, наприклад, вони навпаки виступають за зближення з Китаєм. Тому я думаю, що зараз і Пекін, і Вашингтон, вони дивляться на перебіг подій на острові, і таким чином вже після проведення цих виборів будуть далі визначатися, яким чином конструювати власну позицію. Зверну увагу, що дві сторони, і Китай, і Сполучені Штати, на цій зустрічі Байдена і Сі Цзіньпіня, вони вказали, що про неможливість конфронтації між двома країнами. Тобто вони не хочуть цієї прямої конфронтації, саме тому зараз відновлюються і військові контакти, те, про що говорилося, ну і загалом, тобто вони хочуть показати, що дві полярності, які зараз формуються в світі, це не означає там підхід до якогось світового конфлікту. Тобто буде далі комунікація. Як сказав Китай, планети вистачить на... І на Сполучені Штати Америки, і на Китай. Класно поділив, так би мовити. Мені оця заява... Не спитали інші країни. Але, ну, зрозуміло, до чого це все ведеться. І, до речі, це дуже сильно не подобається Російській Федерації, яка якраз і стояла на позиції багатополярного світу, а не двополярного. То тепер, виходить, Російська Федерація – це виключно васал, це виключно проксі нинішньої Китайської Народної Республіки. А чи можете, до речі, от з дипломатичної точки зору, от якщо ми беремо Росію, яка ж теж там слідкувала за зустрічю у Байдена і Сі Цзіньпіна, і тут з'являється Сі Цзіньпін і каже, планети Земля вистачить на обох. Там нема на трьох, на чотирьох, нема на оцю вісь зла, яких там називають і так далі. Є двоє, є Китай і є Сполучені Штати, які там між собою в певних питаннях конкурують, але, як задекларували, принаймні військово вони там як сперечатися не будуть. Як росіянам це сприймається? Ну, звичайно, фактично вони це сприймають вкрай негативно, але у своїй пропаганді вони це просто переграють як протистояння світовому капіталізму і злу з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто це класична буде історія, яка вже неодноразово виголошувала Сі з Кабєєвою і там спікерами, відповідно, їхньою МЗС із тією ж Захаровою. Ну і загалом ми це чули неодноразово і будемо чути знову. Але це жодним чином не означає, що Російська Федерація задовольнить свій геополітичний апетит, а навпаки, вони чим далі, тим все більше падають. І єдине врятування від ізоляції світової – це або співпрацювати з такими, як Кім Чен Ын, або ставати проксі-силою Сі Цзіньпіня і КНР. Якщо ми поговоримо тепер про фінансування для нашої країни, як відомо, Палата представників США схвалила проект про двоєтапне тимчасове фінансування уряду без виділення коштів на Україну і на Ізраїль. І загалом речник Держдепартаменту США Меттью Міллер під час прес-брифінгу заявив, що питання, цитата, виділення додаткової допомоги Україні перебуває у критичній точці. У чому, на вашу думку, полягають зараз розбіжності? І чому Сполучені Штати не можуть врешті закрити це питання? Кожен їхній день роздумів коштує життя і показує Росії, що все ж дає, навіть не показує Росії, а дає Росії надію на те, що вони все ще можуть перемогти або там перечекати Захід, як вони люблять казати. Це дає сьогодні Росії, знову ж таки, певний маркер, певне бачення, що можна вкладатися і далі в інформаційні дискредитаційні кампанії, піднімати оцей інформаційний шум і пропагандою, власне, збивати ініціативи з точки зору підтримки Сполучених Штатів нашої держави. Що, власне, зараз і робить Російська Федерація через трампістів, а не лише через трампістів. Ми це бачимо зараз дуже і дуже активно. І чим далі ця стратегія, вона реалізовується. Видно, що вкинуті просто шалені кошти, я думаю, це мільярди доларів. Але все робиться для того, щоб показати, нібито Захід сьогодні вже не підтримує Україну, так як це планувалося. Хоча, знову ж таки, ми бачимо, що там, де є, наприклад, проблеми з боку Сполучених,
де є проблеми з боку Сполучених Штатів Америки, то ми намагаємось це збалансувати. От, наприклад, Німеччина, яка сказала, що замість 4 мільярдів євро виділить 8 мільярдів євро. Тобто йде певне збалансування загальної підтримки в рамках і коаліції Рамштайна, ну і загалом на рівні країн G7. Тому зрозуміло, що зараз нам треба витримка, ми маємо дочекатися все-таки рішення. Я думаю, що воно буде з боку Сполучених Штатів Америки. Очевидно, ну одні зараз от в Сенаті кажуть, що після 23 листопада, після Дня подяки, трампісти починають казати, що нібито до Нового року нічого не буде. Я думаю, що правда десь посередині і десь до кінця цього календарного року все-таки буде прийнято рішення і по Тайваню, і по Ізраїлю, і по Україні, звичайно ж, і по їхньому південному кордону. Плюс це все рішення буде, ну, ми ж маємо розуміти, загалом їхній бюджет зараз пролонговується на декілька місяців, а тема України, вона буде відповідно пролонгована не на декілька місяців, а вже на рік, і це вкрай важливо, тому що ми хоча в плані грошей вийдемо за межі їхньої передвиборчої кампанії там щодо обрання президента Сполучених Штатів. Тобто загалом ми можемо розраховувати на ті 106 мільярдів, про які не на 106, на загалом, на загальний бюджет 106 і 61 мільярд для України, про які говорив Джо Байден, коли планував от проштовхнути цю ідею вже на теперішній момент, але не вдалося. Ну, я думаю, що приблизно така сума буде. А зараз найбільше виклик іде з точки зору виділення 11,8 мільярдів доларів для покриття дефіциту державного бюджету України. Це та частка, яку має дати Сполучені Штати в рамках домовленостей країн G7. А для того, щоб ми пенсії виплачували, відповідно, зарплати там освітянам, медикам і так далі. Ну, щоб працювала наша цивільна частина. А плюс, звичайно, з точки зору військової, так, повністю треба оцей пакет 61 мільярд доларів. Хоча, я думаю, навіть якщо він буде десь трошечки модернізуватися, навіть трошки в сторону зменшення, я думаю, що по номенклатурі ми отримаємо те, що було заплановане Пентагоном, і буде так передаватися. Просто будуть далі гратися з точки зору вже бухгалтерської звітності. Я би хотів з вами обговорити ще одну цікаву тему. Речниця МЗС Росії Марія Захарова заявила, що Росія не потерпить вступу України до НАТО, навіть якщо це буде часткова участь у альянсі, як те пропонував колишній генеральний секретар НАТО Андрес Фох Расмусен. Як вважаєте, чи є у Європейського Союзу або у Північно-Атлантичного альянсу люди або країни, які все ще рахуються із думкою Росії? Я не думаю, що тут треба розглядати з точки зору врахування думки Росії, але очевидно, що її чують, і я думаю, що це вистріл Росії собі в ногу, бо насправді Росія що хочуть? Їм треба перемир'я короткострокове для того, щоб посилити власні сили, щоб набрати необхідні резерви і знову піти в бій. Захід як думає, що нібито по лінії зіткнення можна десь там зупинитися і далі там дати Україні чи євроінтеграцію, чи євроатлантичну інтеграцію. Там різні варіації цього є. І нібито на цьому заморозити питання. Сама ж Захарова, як нагадаю, офіційний речник МЗС Російської Федерації, вона прямо підкреслила, що фактично ця війна носить екзистенційний характер. І просто зупинитися вони не збираються. А її не збираються і не лише тому, що вони внесли абсолютно незаконно 5 українських регіонів у власну конституцію, як в 2014 році, так і в 2022 році. Але і саме тому, що вони не хочуть бачити Україну незалежною державою. І саме тому в світі, я надіюся, що нарешті почують і вкотре усвідомлять абсолютно вірну позицію України, яка каже, що ми маємо і далі чинити спротив і звільняти наші території, тому що питання тут навіть не в територіях. Питання дійсно в існуванні України як такої. І вихід на там кордони 91-го року з точки зору стратегічної мети це якраз розуміння виживання всієї України. А певні особи на Заході, ну і загалом там в світі, вони думають, що можна десь зупинитися, потім переграти, дочекатися смерті Путіна, потім піти далі. Але ж зрозуміло, що поки нинішня кремлівська влада, ця вертикаль,
так як вона міркує, вона просто не дасть того часу там пожити мирно, а буде далі атакувати. Це мають усвідомлювати всі. От і не лише Україну будуть атакувати, але і країни Європейського Союзу, ту ж саму Балтію, чи кандидата вступ ЄС, ту ж Молдову, наприклад. Ми ж розуміємо, що це буде. Воно буде. Я от якраз хотів запитати вашу думку стосовно позиції, не позиції, стосовно пропозиції Расмусена, тому що він каже, що в принципі це реальний сценарій, і він там в приклад наводить, наприклад, ФРН і НДР, коли ФРН там в 55-му році вступила, НДР уже після воз'єднання Німеччини. Це не зовсім насправді адекватний, скажімо так, приклад або історичний якби прецедент, але тим не менш він є, і він говорить, що це один із шансів продемонструвати Путіну послідовність дій Північно-Атлантичного альянсу. І це один зі способів закінчити війну. Чому саме цей? От чому немає іншого варіанту? Чому треба йти на поступки Росії, брати там частково, ще щось робити частково? Вони бояться вступу НАТО у війну в Україні, якщо Україну візьмуть повністю. Але тоді, за логікою Расмусена, частина України покривається, ну, назвемо це натівським куполом, все туди не можуть летіти ракети. Ну, це ж не означає, що Росія бити туди не буде. Ну, знову ж таки, чи запрацює натівська п'ята стаття навіть по контрольованій території України? Бо, ну, подивіться, наприклад, зверніть увагу на позицію Угорщини, для прикладу, яка каже там, ну, вона це каже в контексті Європейського Союзу, що Україна з собою там війну притягне, але, ну, і з точки зору НАТО вона так само міркує. І багато країн, які можуть просто включитись у імплементацію цієї п'ятої статті Вашингтонського договору. Тобто ми не бачили станом на сьогодні дійсно задіяння цієї статті в рамках широкомасштабної війни. І тому велике питання, чи вступиться власне НАТО за Україну, так як це прописано в установчих документах Альянсу, проти Російської Федерації. Чи вони будуть реагувати так само, як на ракети чи шахеди території Румунії, ракети російські, території Польщі, те, що зараз загалом відбувається. Тобто ж ми розуміємо, що Альянс, він побудований з точки зору оборони. І оборони, вони роблять все для того, щоб навіть не військовими методами не дати ескалації. Ну, це така природа НАТО насправді. Це не агресивний блок, і це не така природа, як це намагається показати Москва. Тому для того, щоб Україна впевнено стала членом Альянсу, зрозуміло, що якраз російську загрозу військову треба долати до. Саме в цьому суть сьогодні оцього, відповідно, і Kyiv Security Compact, і оцих перемовин понад 30 держав світу, які зараз обговорюють питання якраз гарантій безпеки для нашої держави. І ми розуміємо, що десь це там за ізраїльською моделлю, десь абсолютно нове вираження. Але тим не менш, тобто вони хочуть зробити, власне, щоб українські збройні сили, загалом сили оборони України, були спроможні давати гідну відсіч російському агресору. Але самі там натівський чобіт не має ступати там на територію України. Така логіка. Тому чому вона має кардинально змінитися після реалізації ідеї Расмусена, а насправді це ідея Кісінджера, яку він оголошував там трохи раніше. Тому тут велике питання. Треба, знаєте, питання не в НАТО, не проблема в НАТО. Проблема в нинішньому кремлівському режимі, у рашизмі. Я зараз, чесно кажучи, я вже не маю сумнівів, що насправді Путін і не боїться вже нападати на країни НАТО. Питання виключно в тому, що він оступився зараз на Україні, і він думав набагато вже далі йти і вирішувати і питання, як він там, Балтії і все інше. Але Україна сьогодні стримує цю агресію Путіна в нашій державі і надає їй розповстися далі. А не боїться, ну, на вашу думку, не боїться тому, що він впевнений, що вони не дадуть відповіді? Чи не боїться, тому що він не усвідомлює, тому що він щиро переконаний, що зможе перемогти? Ну, бо є Україна, одна відносно маленька держава порівняно з росіянами, і є НАТО. 32 держави, тримаємо кулаки, і одна Росія. І технологічна перевага, про яку говорить Залужний, про яку говорить постійно на Заході, вона все одно за країнами-членами НАТО.
Ну, порівняно з Росією. Безумовно, воно так і є. Але водночас Путін зараз робить ставку на те, що нібито в НАТО немає єдності, немає консенсусу. І зверніть увагу, всі ці провокації, які направлені проти НАТО останнім часом, вони якраз сьогодні мають показати оцю нібито недолугість Альянсу. Хоча, знову ж таки, ми цілком розуміємо, що є безпосередня робота там з підтримки України і діяльність тієї ж самої коаліції Рамштайн, яка здебільшого складається якраз з членів країн Альянсу. Але саме як Альянс сьогодні зрозуміло, що він до кінця буде робити все, аби не вступати в конфронтацію з Російською Федерацією. І Москва це бачить, і вона намагається це використати у свій бік. І це і в ядерному аспекті ми це бачимо стосовно тактичної ядерної зброї в Білорусі. І в питанні міграції, та сама Білорусь, ми пам'ятаємо ці нелегальні мігранти, які постійно атакують, відповідно, східний фланг Альянсу. Ну і таких речей дійсно дуже багато, але Альянс у питанні якраз підтримки України може показати свою єдність, і якраз відновлення територіальної цілісності України може стати таким маяком, який покаже, що всі ідеї Путіна, вони ніщо, і вони просто не спрацюють. Але я собі тут одразу пригадую слова Єнса Столтенберга, який на днях говорив про те, що прогресу Україні у війні проти Росії буде досягти дуже важко, але це можливо. Але його слова дуже сильно контрастують із заявами чеського президента Петра Павла, який каже, що час він не грає на руку Україні, і відповідно в наступному році, якщо так і продовжиться до наступного року, то у 2024-му можуть початися переговори між Росією і між Україною. Як вважаєте, наскільки такий сценарій може бути реальним? І чи дійсно зараз оця, ну, це важко назвати затишшям, але позиційна війна, про яку писав Залужний, так буде правильно сказати, вигідна для Росії, для того, щоб почати процес перемовин? Я думаю, що насправді, ну, якщо ми говоримо про інтенсивність на фронті, власне, то зараз так все і виходить, що вона буде падати, виходячи з тих заяв наших партнерів, що там допомога трошки може бути меншою. Водночас, пан Залужний же правильно говорив стосовно необхідності технологічної переваги, і це не лише там літаки F-16, як платформа саме для застосування просто величезної палітри різного натівського озброєння, яке дозволить реально зробити дуже потужний стрибок на фронті. Але ж не треба думати, що перемовини, навіть якщо вони розпочнуться, що це означатиме точно відсутність активності на фронті. Бо Російська Федерація, вона жодного разу, згадайте, з 14-го року вона не дотримувалась режиму тиші. Не дотримувалась. Тобто, якщо і перемовини розпочнуться, це жодним чином не означає, що українська армія перестане боронити нашу державу і перестане відвоювати території, наскільки це можливо. Просто питання в спроможності, а для того, щоб ця спроможність збільшувалася, звичайно, окрім технологій, ми маємо збільшувати спроможність нашого ВПК, що зараз робиться активно і в рамках Укроборонпрому, і завдяки приватним компаніям, які дуже активно зараз розвиваються, наприклад, в сфері дронів. Ну і, звичайно, технології, ми зараз бачимо, наприклад, справжніх франкенштейнів. От програма «Френк Сем», де ми радянські там буки чи РЛСи зараз готуємо для використання американських ракет протикорабельних АМ-7 і класу повітря-повітря АМ-9. То це ж сьогодні показує, що насправді і далі йде пошук отих технологій, які дозволять нам зробити прорив. Питання виключно в тому, щоб ми не зайшли безпосередньо оцю ситуацію, коли жодна з сторін нічого не може робити. Навіть якщо ми будемо, наш фронт не буде посуватися, але завдяки далекобійним ракетам, завдяки роботі дронів і ударам по тилам противника, все рівно ця активність, вона буде продовжуватись. І це, звичайно, це не подобається сьогодні Російській Федерації, бо вони розуміють, що навіть ставка на виснаження сьогодні України та її партнерів, вона не буде мати результату. Ну, будемо насправді дуже тримати за таку кулаки, щоб все вдалося, і от ставка, яку робить Путін і так далі, вона, як ви кажете, не вдалася. Пане Ігоре, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що знайшли час долучитися до цього ефіру, і нагадаю, що на зв'язку зі мною був Ігор Челенко, це політолог, а також директор Центру аналізу та стратегії.